середньовічні лицарі йдуть на гостину у підземелля, аби скуштувати відому страву вінницьких монахів – пивну юшку. У 18 столітті до Вінниці прибули монахи ордену капуцинів. У їхньому монастирі в підвалах розташовувалася знаменита пивоварня з величезними чанами, де варилася знаменита пивна юшка. Ця пивна юшка була дуже поживною, варилася на пивному суслі з крупою, з яєчним жовтком, з грибами, з білими грибами. І її вистачало для того, щоб пригостити вінничан. 300-літній рецепт відшукала дослідниця та гідеса Анастасія Стовпець разом із колегами, коли готувала історичний квест до одного із днів міста. Над відтворенням старовинної страви кухарі чаклували більше місяця. Пиво має, хміль має свою горіч. І для того, щоб забрати горіч, ми воювали з цим. Але вона 100% зварена на пиві. Кажуть, аби довести смак до ідеалу, 300-літній рецепт довелося трішки удосконалити. Модернізація пройшла в тому, що туди входила основним продуктом крупа. Це входило пшено. На жаль, на сьогоднішній день багато хто не розуміє цієї крупи, і вона дійсно має свої присмаки, вона ще додає трошки горіч. Ми її просто звідти забрали. Пивна юшка, кажуть, вийшла дуже поживна, низькокалорійна та корисна. Лицарі підтверджують, такої смачної страви ще не куштували. Жартують, це саме те, щоб відновити сили після хрестового походу. Гостра, грибна, чим вона сподобалася, натяком на пиво. Мені сподобалося, що в неї такий от пряний смак, цікавий дуже, неординарний. Ну і я взагалі любитель таких простих, можна сказати, страв. І це дійсно класно. У департаменті маркетингу та туризму кажуть, на появу такої гастрородзинки місто чекало давно. В 2018 році, якщо ви відкриєте першу маркетингову стратегію міста Вінниці, однією з ідей, яка була туди закладена, саме обігрування теми пива і капуцинів. Тобто, власне, історична спадщина, ті легенди, ті фантастичні історії, які розповідають під час екскурсії в нашому капуцинському костелі, вони просилися на продовження в гастрономічному вимірі. Скуштувати пивну юшку можна буде під час екскурсії вінницькими підземеллями за попереднім замовленням або ж у одному із закладів у центрі міста. Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов, новини телеканал Віта.